Марко, ми вже приїхали. Майбутнє. Ти щасливий? Марко, ти вже хочеш туалет? Ну, це він дізвичний. Так довго їхав, що вже хочеш туалет? Не лізе тут. Привіт. А душу в Охристі. Я бачу, будь-яку хтось обовтався на сходах. Ти вже подивився всі номери, Марко? Марко. Обовтався на сходах. Ну, де тут що подивимося? Тут є туалет. Тут є туалет? Ні, тут є глашко. І душ. Тут є глашко. Тут зелківо. Зелківо? Де руки мити. Туалет Шелді, тутний сапшіл. Все є, Марко, пішли далі дивитись. Йдемо. Іменинами. Твій персональний. То персонально, візьмі колекцію перевірити. Вони тут таке прикольне є. Все, розмахи, допомагати. Я там. Я пиво, до речі, в холодильник не ставив. Там не став, там в холодильник. Давай, Олена воротар буде. Давай. Йдемо на травичку. Чи тут будемо грати? На асфальті. Давай. Але Олена там вставай, давай. Бо то м'яч не летів нікуди. Давай, ставимо м'яч на землю. Так. Чоловік. Давай, ставимо тут. Далеко не будемо відходити. Чоловік, жінку лаву. Так, все правильно. Ось бачиш, жінки проти чоловіків. Давай, став м'яч на землю. Анета! Марко, давай, забирай м'яч, забирай. Але треба ногами, ногами, Марко. Треба ногами, це ж футбол. Марко, що це таке? Їду я. Марко, ти що впав з дивана? Ой, то він наперед плакав жарко, потім ще. Я теж щось цілу ніч не спав. Як ж ти так впав? Кутився, тобі, так, я не спав. Шампунь. Куди ти кутився? Ти що, солдат, що ти кутився? Так, Марко? Марко заховався. Ось він де. Під ліжком. Ай, ти вам ти закриєш очі. Закриєш очі, полугуєш. Захід ти будеш мене шукати. Давай. Закриєш очі, а ви ти затягти. Давай. Taking every part, there's no more escape.
Вітаю. Далі ми чекаємо, поки пройде дощ. І далі вниз будемо йти. Я їм. Будемо банош якийсь. Це щось таке карпатське. Типу суп якийсь. Чи що? Шкварками та бринзою. Ні, шкварки я не хочу їсти. Печериці фрі з чесниковим соусом. Ми їли таке в тому білому леві. Боскі гриби. О, можна спробувати. На вулиці. Все, ми вже спускаємося вниз. Ура! А ну это, мы на балконе. Мы выходим, что-то будет скоро расходиться. Что там было?